У Дніпрі розпочався сезон черешні. На ринках та в супермаркетах за ягоду в середньому просять від 100 до 250 гривень за кілограм. Містяни скаржаться, ціни зависокі. Коли будуть дешевші? Дізнавалася Айміна Арнаут. Тетяна Федорівна ходить на ринок кілька разів на тиждень та здебільшого за овочами. Каже, хоч і полюбляє ласувати черешнею. Однак цього року ягода надто дорога. 120 гривень? Ні, мені це не по карману. Я навіть не знала, скільки вона коштує, та черешня. А так беру капусту, моркву беру, цибулю. Ну, таке, що треба, що подешевше. Якщо знижуться ціни, то буду купляти. Сезон черешні відкритий. На ринку за ягоду просять 150 гривень за кілограм. І це ще не найвища ціна. За черешню за кордону можна викласти 250 гривень. Якщо пройтися між рядами, сезону ягоду можна знайти і за 100 гривень. Але такої мало. Питаємо у продавчині, чому ціни зависокі. І за те, що погодні умови дуже погані зараз, і за те така ціна. Було б тепліше, було б надешевше. Дуже багато врожаю погибло. На ринку у Придніпровську черешня дешевша – від 85 до 120 гривень. Утім, купувати ранню ягоду люди не ризикують. Ми в тому році покупали клубнику дуже дорогу, і дитину посипало так, що прийшлося її лікувати. А тепер ми не покупаємо раніше, поки на дачі не виросте. А от у супермаркеті черешню продають по 100 гривень. Економісти кажуть, така ціна через негоду. Увесь врожай зогнив просто на деревах. Ключевая проблема на сегодня – это климатические условия, которые привели в экономике уже к сокращению предложения этой продукции на рынке Украины. Поэтому данная проблема является основной. То есть рынок сократился по некоторым подсчетам даже больше, чем 30%. Ціни впадуть, якщо погода буде сонячною і врожай не зіпсується, кажуть економісти. Проте синоптики прогнозують дощовий червень. Айміна Арнаут, Євген Дрозд та Андрій Миронюк. Деталі.